Двоє українських військових поранені сьогодні на Донбасі. Противник далі порушує режим тиші. Від початку доби 7 провокацій. У хід йдуть переважно гранатомети і стрілецька зброя. Більше знає Руслан Сміщук. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли. Там з автомата, одіночними, 3 простріли. Так в цілому тиша. Ну, буває, ночі стріляють. От, ну, і зрідка, звичайно. Але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно, там, над постом, коли тихо, коли тишина, тобто там 3-2 простріла. Цієї ночі 3 рази прострілювали. Як наступають сумерки, противник активізується, діє по всьому цьому, по всій нашій лінії простріли. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойовики дедалі менше стріляють із важкого озброєння. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Тобто окопна війна, позиційна. Тобто, в принципі, в тому році було намного, в кавичках, поярче, ніж в цьому році. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох. Наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас. Трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку. Підождали, поки вітер буде в нашу сторону. Підпалили. Згоріла вся суха трава. Трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася. Тож тепер вже не спека і суха трава дошкуляє воякам, а пронизливі степові вітри та волога. Готові к этому, все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустрітись похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Сміщук, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».